Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла під звуки повітряної тривоги. Загроза нанесення ракетних ударів з боку рашистів залишається високою, тож просимо вас не нехтувати правилами безпеки. Протягом вихідних патрульно-поліцейські опрацювали 2235 повідомлень. До відділків поліції доставили 27 порушників комендантської години. Перевірили 124 підозрілі особи, а також виявили 24 нетверезих водія. Антирекордсмени цих вихідних – це два водія. Перший – це водій автомобіля «Міні Купер», якого зупинили на Фонтанській дорозі. Драйвер підтвердив стан сп'яніння 3,23 проміли. А другий водій – це водій мопеду, якого зупинили на вулиці Магістральній. Драйвер надав результат 2,48 проміли. Нагадаю, що нетверезий водій – це потенційна загроза для оточуючих. За нетверезе водіння водія відстороняють від керування транспортним засобом. На нього складаються адміністративні матеріали, які потім розглядаються в суді. Штраф передбачається від 17 тисяч гривень, а також до цього позбавлення права керування транспортними засобами від 1 року. На дорогах міста трапилось 3 ДТП з потерпілими. У всіх випадках травми отримали пішоходи. Так, в суботу на вулиці Запорозькій водій автомобіля «Опель» скоїв наїзд на неповнолітнього пішохода. Зі слів водія, хлопчина вибіг у невстановленому місці на проїжджу частину. 11-річного хлопця доставили до лікарні. В суботу вночі водій автомобіля «Фольксваген» на вулиці Новосельській скоїв наїзд на пішохода, який перетинав дорогу у невстановленому місці. Як результат, чоловік отримав травми та був доставлений до лікарні. І ще одне ДТП з пішоходом трапилось вчора в день на вулиці Ільфа і Петрова. Водій БМВ скоїв наїзд на чоловіка, який перетинав проїжджу частину у невстановленому місці. В результаті ДТП чоловік отримав травми та був доставлений до лікарні. У всіх випадках ДТП з потерпілими на місцях подій працювали слідчі, які в подальшому будуть встановлювати причини ДТП. Нагадаю, що пішоходи являються учасниками дорожнього руху, які повинні знати та виконувати вимоги правил дорожнього руху, а також і правила безпеки. Тож не наражайте себе на небезпеку, будьте уважні та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Попри небезпеку, містяни продовжують йти на пляж. Ви всі мали змогу читати інформацію, що днями загинув чоловік від ворожої міни, яка знаходилась в морі. Також, за інформацією оперативного командування «Південь», днями виносила на узбережжя ще кілька ворожих мін. Нагадаємо, що акваторія Чорного моря замінована, як і Чорноморське узбережжя. Не порушуйте умов воєнного стану та не порушуйте громадський порядок. Також звертаємось до батьків. Вкрай цинічно виглядає, коли ви на пляжі приводите дітей. Бережіть їх, думайте про наслідки, думайте головою. Тож бажаємо вам безпечного трудового тижня, тримаємо стрій, все буде Україна!